Кошину. Я Кошину казала, він мені і їм. Скільки? І їм казала, і Кошину казала, і Кошину. Він нас... Через одні двері заходять удариться, а через другі – Батьківщина. Дякую дуже, прошу віддати Юрію. Не займаючи довго часу, можу вам сказати, що є консенсус між всіма лідерами громадянського суспільства, які займаються зараз підготовкою антикорупційних законопроєктів. Друзі, минулого разу фракція «Батьківщина», друзі, минулого разу ваша фракція не додала найбільше голосів при голосуванні за цей закон з членів правлячої коаліції. 7 депутатів не змогли проголосувати, і це було страшенно неприємно. Будь ласка. Я просила, дорогі друзі, щоб ви, коли сьогодні громадянське суспільство після голосування буде аналізувати нашу участь усіх прийнятті цих законопроєктів, щоб нам дійсно не було соромно перед країною. Я дуже вас про це прошу. 100 тисяч людей, які представляють середній клас, сидять незаконно у в'язниці за те, що вони не платили хабарі, за те, що вони не давали свої підприємства на рейдерське розграбування і так далі. З ними розправилися за 4 роки. Це наш людський обов'язок. Ви знаєте, що як народ утримує своїх в'язнів, такий рівень демократії і свободи самого народу. Тому прошу підтримати в цілому і добитися голосування в цілому за ці два законопроекти. Я кажу особою, і вона проводила. Закон про відновлення довіри до суддів. Дуже важливий ілюстраційний закон, який важливо продивити, щоб сьогодні його прийняли. І нам потрібно просто негайно це робити. Доброго дня, мене звати Максим Лациба, я представляю громадську коаліцію «Реанімаційний пакет реформ». І ми створилися для того, щоб вимагати від політиків реальних кроків, реальних реформ. І ви бачите, ми на кожній сесії роздаємо депутатам кожному порядок денний на цю сесію, які реформи народ очікує сьогодні. І головне рішення сьогоднішнього дня – це в цілому ухвалення закону про відновлення довіри до судочинства. Це люстрація суддів і це такий механізм формування суддівського самоврядування. Законопроект 4371. Ми будемо контролювати за голосуванням і фракції «Батьківщини», і «Свободи», «Удару» всіх народних депутатів, і ми будемо домагатися реформ. Наша задача, ми стояли на Майдані, щоб змінити цю країну.